Інверторна серія F6 – один з флагманів модельного ряду побутових кондиціонерів TCL. Цей кондиціонер кольору кави з молоком має прихований LED-дисплей, який при необхідності можна вимкнути. Кондиціонери цієї серії мають дещо вищу продуктивність в порівнянні з традиційними кондиціонерами завдяки технології 3D DC Inverter. Та ідеально підійдуть для житлових приміщень площею від 15 до 35 квадратних метрів. В режимі обігріву кондиціонери можуть працювати від мінус 15 до плюс 30 градусів Цельсія, а в режимі охолодження – від 0 до плюс 50 градусів Цельсія. В порівнянні зі звичайними кондиціонерами модель серії F6 має запатентоване покриття Titan Gold на теплообмінниках зовнішнього та внутрішнього блоків. Це покриття дезактивує віруси, запобігає отриманню пилу та вологи на поверхні. Кондиціонери мають 5 основних режимів – охолодження, обігрів, вентиляція, осушення та автоматичний режим. Також є режими турбо, еко та режим сліп – нічний режим. При увімкненні турборежиму кондиціонер починає працювати на максимальній потужності та швидко досягає необхідної температури. Нічний режим активується при натисканні кнопки «Sleep» на пульті керування. Ця функція забезпечує комфортну зміну температури під час сну. А за рахунок зменшення швидкості вентилятора досягається мінімальний рівень шуму, що є запорукою комфортного та здорового відпочинку. В режимі «Eco» компресор працює тільки тоді, коли треба понизити температуру. Зробивши це, він вимикається. Ця функція дозволить вам суттєво заощаджити на платіжках за електроенергію. Функція Super Turbo Start дозволяє в режимі охолодження знизити температуру теплообмінника до 18 градусів Цельсія всього за 30 секунд, а в режимі обігріву підвищити температуру теплообмінника до 40 градусів Цельсія за 60 секунд. У кондиціонері застосований фільтр з використанням елементів високої щільності. В порівнянні зі стандартним, фільтр вловлює більш дрібні частки пилу та ефективно очищує повітря. Для комфортного та зручного використання кондиціонера є можливість направити потік повітря як вертикальними, так і горизонтальними жалюзі за допомогою пульта керування. Опціонально кондиціонер може бути обладнаний модулем зв'язку Wi-Fi для дистанційного керування за допомогою смартфона або планшета. Кондиціонер має низький рівень шуму, який складає 19 дБ, що задовольнить навіть найвибагливіших користувачів, які цінять спокій та тишу.